Зі сцени одна за одною звучали композиції про Україну, патріотизм, дружбу і вірність. Вокалісти виконували і народні пісні, і авторські, і відомі. Кожен учасник вкладав у свій виступ весь талант і душу. Я не старався піти по нотам, я старався піти душею, так як я після пісні просто прийшов і просто проплакався. Професійні судді відзначили високий рівень виконавчої майстерності і солістів, і колективів. Голова журі, заслужена артистка України, каже, обирати кращого було надзвичайно важко. Усі конкурсанти, всі голосні, співучі, соловейки наші, пташки українські. Ось, і через це дійсно важкувато. Але що сказати, важко, не важко, треба приділятись і показувати нашому Дніпру, нашій Україні ті голоси, які дійсно варті і тих перемог, і тих нагород. Після жвавих обговорень журі обрало переможця. Тетяна Лоза, яка виконувала сумну і проникливу пісню «Плине кача», змогла підкорити своїм співом весь зал і суддів. Усі слухали лемківську баладу стоячи. Тетяна каже, що виконувати цю композицію їй дуже важко. Щоразу вона стримує сльози. Тому завжди тут комок в горлі стоїть, але треба брати себе в руки і треба показувати професіоналізм на сцені, тільки так. Я хочу, щоб рідна пісня лилася не тільки на отаких от фестивалях, але й кожного дня, з кожного автомобіля, з кожного дому, в кожному кафе і просто на вулиці. І щоб наші хлопці і дівчата знали свою пісню. Співали і любили, свою Україну і допомагали. Цього хочуть і організатори фестивалю «Надія». Вже другий рік поспіль він проходить за підтримки міжнародного благодійного фонду «Солідарність». Відмічаємо талантливу молодь для того, щоб, во-первых, розвивати патріотичний дух нашої молоді, во-вторых, щоб вони були заінтересовані участвувати в таких фестивалях. Тобто кожен учасник отримає диплом, денежну премію від фонду. Окрім цього, усіх учасників частували тортом, адже фестиваль – це ще й справжнє свято. Анастасія Гречникова, Тарас Іванов, новини 9 каналу.